Обов'язково хтось із вас захоче дивитися ефір, передивлятися або ділитися з цим, тому будемо розпочинати. Ну що ж, доброго вечора всім. Я дуже рада вас вітати сьогодні. Я дуже надіюсь, що у нас буде світло і ми гарно проведемо з вами презентацію. Я постараюсь презентацію робити недовго. Сьогодні буде презентація про гроші. Буквально трошки розповім про себе. Да? І максимально, якщо ви можете, задавайте питання, можете включати мікрофон. Задавати питання або писати в чаті. Да? Якщо, будь ласочка, дуже прошу, виключайте мікрофони, я, мабуть, ну, скоріш за все, скажімо так, виключу мікрофони всім, щоб це не заважало, да? А потім, коли ми будемо виходити на якісь питання-відповіді, то я мікрофончики ваші включу. Сьогодні ми будемо говорити не тільки про подорожі, сьогодні ми будемо говорити про гроші, як заробити в сьогоднішні часи, особливо українцям, українським жінкам та чоловікам, які зараз за кордоном, які зараз в Україні, які зараз, сидячи в такому тяжкому положенні, можуть все ж таки заробляти гарні кошти. І сьогодні наша компанія, компанія In Group International, це американська компанія, дає таку можливість. Я в компанії вже 5 років, буквально зараз бистренько покажу слайди, да? В компанії я вже 5 років, мене звуть Олена Схаб, я дуже багато подорожую, і зараз, і в часи війни подорожую, і навіть в часи пандемії подорожував. У мене велика команда, 700 людей майже, всі активні, більша частина команди, звісно, з України, але зараз дуже багато людей, які виїхали за кордон. Моя ціль сьогодні – знаходити людей, які знаходяться за кордоном, особливо українські жінки, які не знають, чим займатися сьогодні, які, може, загубили свої бізнеси, да, які залишили дуже багато всього в Україні, не можуть повернутися. Моя задача – показати їм можливості, показати бізнес, навчити їх, як заробляти кошти з першого місяця. Тому, якщо ви будете дивитись презентацію, у вас пролине така думка, що, ну, треба дуже багато працювати, щоб заробити невеличкі кошти, то, будь ласочка, дивіться на те, що ті бонуси, про які я розкажу, які ви можете заробляти вже з першого дня, вони дійсно гарні, просто треба, скажімо так, трошечки... забула українську, внідріться, да, розібратися, позадавати питання і прийняти рішення. Тому що сьогодні саме ваше рішення впливає на ваше життя. Всі наші маленькі мікрорішення, вони впливають на життя. Якщо у вас дійсно є бажання змінити своє життя, воно має бути не тільки бажанням, а діями. А без дій нічого не станеться. Тому я вас дуже прошу, будь ласка, приймайте свої мікрорішення для того, щоб ваше завтра було гарним. Да, завтра це може бути завтра, через місяць, через рік, через два, але повірте, обов'язково ваші бажання, вони всі збудяться, якщо ви приймете рішення щось змінити. І одна із можливостей, яка може змінити ваше життя, саме наш бізнес, який я хочу сьогодні запропонувати вам. Я хочу поставити слайдики і буду розповідати. Ви мене, мабуть, не будете бачити, буде бачити слайди, але, будь ласочка, там, піднімайте ручку, я з радістю відповім. Анатолій, я бачу, ти тут є, скажи, будь ласка, чи можеш ти бути моїм асистентом? Я тобі дам зараз права адміністратора, якщо ти можеш мені допомогти, щоб якщо можеш, там виключав мікрофончик або включав, якщо люди будуть. Дала тобі права організатора. Добре. Добре, все. Подивись, чи є в тебе права організатора? Є, да? Так, є. Окей. Ну що ж, друзі, будемо з вами розпочинати. Хочу розпочати з маленької презентації себе, тому що все-таки спікер має, да, про себе трошки розповісти, ви маєте знати, хто я, чим я займаюся, чому саме сьогодні я хочу поділитися з вами. Хочу розказати трошечки про себе, що я тревел-підприємець, бізнес-леді, мамочка 3 дітей, у мене вже велика географія бізнесу, 32 країни, більш ніж 700 людей в команді. 10 років я була в своєму класичному бізнесу, заробляла непогані гроші, тому що я дуже багато була в продажах, да, я продавала дорогі люксові брендові годинники, продавала діаманти, продавала дуже гарні прикраси з діамантів, це все дуже дорого і гарно. 10 років, в принципі, була в своєму бізнесі. Але я точно знаю, що за 10 років, якби ти не крутився, якби ти не хотів багато заробляти, все рівно ти не можеш перепригнути свою голову, да, тому що коли ти виходиш на якийсь рівень доходу, хочеш його
його більше, то треба масштабуватися. Масштабуватися – значить відкривати великі магазини, значить брати більше продавців, значить брати більше, платити оренди, купляти більше товару і так далі. Ці люди, які в своєму бізнесі, мабуть, ви знаєте прекрасно, що щоб мати гарні гроші в своєму бізнесі, треба багато вкладувати грошей. І от за 10 років, я скажу, я, на жаль, не вийшла на такий рівень доходу. Виключіть, будь ласка, мікрофончики. Я, на жаль, не вийшла на той рівень доходу, який я собі бажала, тому що мої мрії, вони достатньо масштабні, і на ці мрії треба, ну, немало коштів, да, заробляти хоча б там 30-40 тисяч доларів в місяць для такого собі гарненького життя, яке я собі забажала. І звідси випливає думка, що я шукала ту можливість, яка дасть мені це робити. І ось, ви знаєте, я не шукала бізнесу, я просто мріяла про те, щоб в мене була якась робота, яка була б зв'язана з подорожами. І ось я вам можу сказати, що коли я стала партнером цієї компанії, про яку я буду розповідати вам, то, слава Богу, за 5 років, будучи в цьому бізнесі, я вже вийшла на гарний дохід, більш ніж 10 тисяч доларів в місяці. Я розумію, що це я іду уже до тої цілі 30-40 тисяч доларів, які я собі забажала. Да? Звісно, що перебуваючи в цьому бізнесі більше років, да, можна заробляти більше грошей, тому що в нашій компанії є люди, а це вже дві людинки, які заробляють більше ніж 260 тисяч доларів в місяць. Це реально. Якщо кому цікаво, я дам сторіночки цих людей, подивитися і зрозумієте, що все реально. Да? Звісно, ціль у кожної зараз української людини донатити, тому що ми заробляємо не тільки для того, щоб гарно жити, ми заробляємо для того, щоб робити донати. Тому я закликаю кожного із вас, якщо у вас є доходи, хоч і малі, трошки донатьте нашому ЗСУ. Знаю не із слів, знаю на своєму власному досвіді. Чоловік у мене на війні вже 9 місяців, да? Я максимально допомагаю, збираю йому кошти для його загону, тому долучайтеся, друзі, да, донати дуже важливі для наших солдат, які захищають нас. Що хочу сказати, що наша компанія, ви вже, мабуть, знаєте, бо прийшли на бізнес, трошки вже знайомі з нашою компанією, це компанія InGroup International, InCruises, яка займається безпосередньо круїзними подорожами. Це наш основний продукт круїзи, але, звісно, у нас є 150 тисяч готелей і курорти, це наша онлайн-платформа по бронюванню. Якщо буде більш, скажімо вам, цікаво подивитися про нашу компанію Welcome, будь ласочка, ви можете зайти, почитайте про членську програму, да, я розповім про себе, що за 5 років компанії я зробила 9 круїзів, це все було для мене безкоштовно для моєї сім'ї. Перші круїзи, це круїзи своїм любим чоловіком. Виключіть, будь ласка. Включилися в зумі, але я не можу налаштувати звук, я не можу налаштувати, щоб звук. Толічка, скажи, а в тебе є можливість виключати мікрофон? Слухай, я включила, в мене все грає. Може якось направити екран? Альона, кажи. Альоночка, тебе не чутно. Да, алло, чутно. Толічка, ти виключив всім звук і мені теж. Ти, будь ласка, передивлюся так. Скажіть, будь ласка, зараз чутно, да? Так, да, чутно. Так, да, вибачайте. Переключаюся знову на екран. Вибачте, друзі, буває і так.
Ну що ж, про круїзи, да, що наша компанія – це та онлайн-платформа по бронюванню круїзів, де ви можете дійсно ну, бронювати круїз з великими знижками. Я вам скажу, що у нас єдина компанія, єдина платформа, де ви не знайдете дешевше круїзи, чим у нас. Чому? Тому що ми працюємо напряму з круїзними лініями, у нас немає посередників. Який би ви круїз не знайшли, у вас буде велика знижка 25% від ціни на офіційному сайті компанії. Тобто наша ціна і ціна круїзної компанії буде однакова, але для наших клієнтів, членів клуба, це буде 25% знижка. Звісно, ми працюємо з базою готелів і курортів, також наша компанія гарантує, що ті ціни, які ви побачите у нас на сайті, вони будуть дешевше, ніж на Booking.com, тому наша компанія – це єдина платформа, де ви можете бронювати оці всі круїзи, готелі та курорти і багато заощаджувати. Про це, звісно, можна подивитися на сайті. Да? В двох словах покажу наших директорів і засновників компанії. Це американці, дуже круті люди. Я з ними особисто знайома. Да? З Майклом, це наш засновник компанії. Хочу сказати, що це дуже крута людина, тому що він багато раз приїжджав в Україну. І саме на останньому нашому саміті в Польщі ми йому подарували ось таку вишиванку. Да? Це людина, яка топить за Україну, як кажуть. І ми йому дуже вдячні, тому що за часи війни ця людина зробила великий вклад в українську команду. Більше 1,5 мільйона доларів було заощаджено для наших людей. Кожній круїзерській сім'ї, кожному партнеру круїзеру було видано 300 доларів допомоги. Просто задайте собі питання, якщо ви працюєте в компанії якійсь, чи ваша компанія дала вам допомогу, чи не дала. От наша компанія зробила це для своїх партнерів. Звісно, якщо ми говоримо про бізнес, да, то в нашій компанії це бізнес-тусовка, в нашій компанії це цікаві люди, в нашій компанії це розвиток, це інше оточення, це щасливі і прекрасні люди, це зірочки, це, як я кажу, світлячки, які просто... Кожну людинку, якій сьогодні може тяжко, своїм оточенням, своєю вібрацією високою піднімають на інший рівень. Тому, друзі, якщо у вас якась криза в вас самих, да, якщо коло вас ті люди, які сьогодні, ну, мабуть, тягнуть вас на низ, будь ласочка, дуже вас прошу, подивіться в сторону нашої компанії, тому що якщо ви з'явитеся і будете працювати з нами, співпрацювати з нами, повірте, ваше оточення зміниться на 100%. Да, тому дуже важливо. Звісно, ми будуємо бізнес з молодими людьми, да, і не тільки молодими людьми, ми будуємо команду з різними людьми, різних вікових віку, да, різного віку. Але все ж таки, я більше цілеспрямована на таку молоду драйвову команду, да, коли дівчатка, хлопці вже більше розуміються в інтернеті, да, і більш такі інстаграмні, тому що коли у вас є цей досвід, у вас буде швидше йти бізнес. Але хочу сказати, що ті люди, які заходять, може, трошки старшого віку до нас в компанію, можу сказати, що ми вчимо людей це робити, і наші партнери, яким за 60, повірте, дуже круто ведуть прямі ефіри, розбираються у всьому. Тому якщо, наприклад, ви жінка, да, там 60+, і ви дуже хочете, можна навіть так сказати, помолодитися, повірте, попадаючи в молоду, драйву, команду, ваша душа воспряне, да, ви будете молодою, ви будете тусуватися, ви будете ходити в круїзи, ви будете вічно молоді. Тому welcome, ми запрошуємо і таких людей до нас. Я буду пропускати про те, що таке круїзи, друзі, все це ви можете загуглити в інтернеті і подивитися нашу програму членства. Я в двох словах розкажу про нашу програму самого продукту, тому що у нас є дві можливості. Ви можете стати клієнтом нашого клубу, просто накопичувати на подорожі, просто подвоювати свої гроші, які ви вложили на свій рахуночок, і на ці гроші купувати круїзи. У вас, як у клієнтів, завжди буде 25% знижка. Да? Я на цьому не буду зараз зупинятися, тому що
Хочу сказати, що клієнтська програма, вона потребує більше часу, да? Ви зверніться до тої людини, яка вас запросила, тому що сьогодні більше буде ефір про гроші, да? Тому давайте будемо переходити саме про гроші. Ось така у нас платформа, ви теж можете сьогодні обов'язково, друзі, зареєструватися безкоштовно, це ні до чого вас не обв'яже, да? як кажуть, але ви можете безкоштовно зареєструвавшись побачити перше, якщо ви дивитеся на бізнес, то ви можете пройти безкоштовно курси, які є у нас уже в кабінеті для безкоштовних людей, які зареєструвалися. Да? Ви можете пройти курси, подивитися, як мінімум, да, там перші курси, ви зрозумієте, яка прокачка дається для партнерів клубу від нашої компанії. Да? Тому що це американське навчання, це правильний маркетинг, це правильна подача інформації. Цьому всьому компанія навчає безкоштовно, для того, щоб ви підняли рівень своєї освіти, в першу чергу, да, для того, щоб ви навчилися розмовляти з людьми, комунікувати з людьми і для того, щоб ви навчилися взагалі цей продукт продвигати. Тому сьогодні зареєструйтесь обов'язково. От знаєте, у мене такий посил. Часто після презентації людям все подобається, але вони кажуть, ну добре, там завтра, післязавтра зареєструються. Потім завтра, післязавтра у вас приходять якісь нові моменти в житті, да, якісь бігові справи з 9 до 6 або круглосуточно. Люди про це забувають і відкладають. Друзі, якщо ви сьогодні, ось сьогодні у нас п'ятниця, да? От якщо ви сьогодні зробите цей посил для себе, зробите реєстрацію, вже, ви вже покажете Всесвіту, що ви поставили намір щось змінити в своєму житті. Зареєструйтеся, подивіться, які у нас круїзи, подивіться, які у нас готелі, подивіться на ціни, які ви побачите. Ви зрозумієте, що цей продукт дійсно дуже цінний. Це правда, той діамант, який ще в ваших руках не обтесаний. Да? Ваша задача сьогодні зробити перший крок, зробити реєстрацію і просто подивитися на нашу платформу. Далі приймати рішення, звісно. Що хочу перейти до бізнесу? Да? Давайте конкретно. Наша компанія дає можливість не просто подорожей, наша компанія дає можливість заробітку. Для того, щоб заробляти в нашій компанії, подорожувати з великою знижкою, це 50% і також безкоштовно, вам треба стати партнером нашого клубу. Що для цього треба? По-перше, вам треба зробити активацію системи. Це $100. Да? Також ви можете відкрити свій особистий рахуночок на копичення, це ще $100, які переходять на золоту карточку і подвоюються. І сама активація партнера, тобто бізнес, коштує $95. Це бізнес-ліцензія, яка йде на півроку. За півроку ви пробуєте себе в статусі партнера, ви навчаєтеся, якщо ви бачите, що ваш бізнес іде, а я більш ніж впевнена, що після таких крутих курсів, після такої підготовки в команді, ви точно будете будувати бізнес, тому ви можете через півроку ще раз докупити свою ліцензію, да, продлити її за $95 і далі робити бізнес. По-перше, ну, перший внесочок $295, да, я зразу повернуся, покажу, куди ці гроші йдуть. Дивіться, $200, $100 активація – це синя картка, ви можете зразу бронювати на ці гроші готелі і курорти. А $100 йде на золоту картку, вона подвоює ваші гроші, ви маєте за $100 200 бонусних балів. То це ваш вклад на ваші подорожі. Тобто ці гроші, які ви вкладуєте з першого разу, ви їх можете зразу забрати на подорожі, да, забронювати для себе щось. А $95 – це ви отримуєте бізнес. Перше, що можу сказати, друзі, бізнес. Да, задайте собі питання, якщо ви відкриваєте любий бізнес для себе. По-перше, якщо це бізнес онлайн, все рівно вам треба там зробити інстаграм-сторінку, вам треба зробити якийсь сайт, да, вам треба наповнити цей сайт продуктом, вам треба найняти CMM-менеджера, вам треба зробити рекламу, вам треба настроїти це все. В рекламу вкинути дуже багато коштів, да, це не стоїть ні $200. І, звісно, мати сам продукт. Наприклад, ви там продаєте, ну, условно, давайте, в'язані носочки, да, там, жовто-блакитні, наприклад. До речі, класна ідея, да, жовто-блакитні в'язані носочки
продавати їх сьогодні в холод. І то вам що треба? Вам, звісно, треба товар, який продається, вам, звісно, треба менеджер 1, 2, 3, або ви будете менеджером, щоб відповідати на дзвіночки. Вам треба шукати аудиторію, да, вам треба шукати клієнтів, вам треба робити ефіри і так далі. На це все треба що? Багато часу, багато грошей. Що дає наша компанія? Да? Це якщо ми говоримо про онлайн-бізнес. Якщо ми говоримо про бізнес офлайн, да? Бізнес з вашим там своїм салоном там краси, неважливо, салоном, де ви будете продавати щось. Це те ж саме, да, закупити товар, оренда, продавці і так далі. І ви прекрасно знаєте, мені не треба вам це розповідати, особливо у тих, у кого є свій бізнес або був свій бізнес, що це така собі маячня, білка в колісі, да? Постійно бути в ресурсі, постійно бути в бізнесі, нормально не виїхати за кордон, тому що ви завжди прив'язані до цього міста, ви завжди працюєте на то, щоб вас бізнес не здох, да? Вибачте за це слово. Що дає наша компанія? Друзі, за $95, всього за $95, ну, це навіть, мабуть, ну, найсмішніша сума, що може бути, да, сьогодні, ви купуєте свій бізнес, в якому є свій сайт, свій інтернет-магазин круїзів, готелів і курортів, де прокачується цей сайт на 18 мов, на 210 країн, 204 країни, вибачайте. Тобто наша компанія дає повністю готовий бізнес під ключ, де вам тільки треба пройти курси кваліфікації, да, в тому зручному для вас часу, вам треба стати професіоналом, вам треба знати, як показувати цей продукт іншим людям і просто давати рекомендації. Наш бізнес – це бізнес рекомендацій. Наш бізнес – це бізнес реферального маркетингу. Наш бізнес – це мережевий маркетинг, можна так сказати. Тому що ті круїзи, ті готелі і курорти, де ви будете відпочивати, кайфувати своєю сім'єю, задача партнера – розказати про це іншій людині і просто зробити рекламу круїзним лініям і круїзному клубу. По суті, більше вам нічого не треба. Це абсолютно крутий бізнес, тому що ми даємо таку скриту рекламу кругом. Кожного дня ми щось рекомендуємо. Да? От сьогодні я одягла жовто-блакитний світер, мені 15 людей написало, де ти взяла цей світер. Ви розумієте, я сказала, де я його купила, а ви розумієте, що я дала рекомендацію бутіку, бутік мені за це не дасть грошей, бутік мені, можливо, за це зробить знижку, да? А можливо, скаже, ну, просто дякую. Мені за це не заплатять грошей. То коли я ходжу в круїзи, де я кайфую в готелі, да? Де я поїду в Турцію, Єгипет, або просто сяду на круїзний лайнер, я навіть не розказуючи людям, виставляючи свій дуже крутий контент, а це ви можете зробити кожен самостійно і професійно, за цей контент мені будуть платити кошти, і мені люди самі будуть писати, де ти розповіш, ну, розповіш, будь ласочка, де ти була. Звісно, за те, що я буду розповідати, мені компанія буде сплачувати гроші. У мене до вас, друзі, питання, да? Можете не відповідати там про себе. Де є бізнес, за який за рекомендацію вам платять зараз кошти? Да? Чи користуєтесь ви таким бізнесом? І я знаю, що саме цей продукт, чому я прийшла в цю компанію, тому що саме дякуючи цьому продукту, це подорожі, цей продукт потрібен кожному, навіть коли війна, друзі. Тому що я не вірю, коли кажуть, зараз не наразі, трошки пізніше і так далі. Ви знаєте, кожна людина у своїх обставинах, звісно. Але кожній людині треба відпочивати і кожній людині хочеться заробляти грошей. І ми саме про це, про заробіток. Тому за $95, повірте мені, ваше життя дійсно зміниться в кращу сторону. По-перше, що дає компанія? У нас дуже багато бонусів. Да? Якщо я зараз говорю не про грошовий бонус, а про бонус на подорожі, то перше, що треба зробити? Коли ви зареєструєтесь у нас в компанії, у вас у кожного партнера буде своє реферальне посилання, яке ви просто будете давати своїм друзям. Да? Там, хто зацікавиться, звісно, ми навчаємо, як розповідати друзям, як пропонувати цей бізнес. Тобто ви не прийдете сирим і не почнете цей бізнес. Ви пройдете, ну, таку нормальну підготовку для того, щоб правильно заробляти кошти, да, і правильно розпочати цей бізнес. По-перше, у вас буде своє, своя, ще секундочку,
реферальне посилання, де ви реєструєтеся. Далі, це посилання ви даєте уже своїм друзям. По-перше, який перший бонус дає компанія? Це немає членських взносів. Цей бонус називається безкоштовне членство. Що це означає? Що коли ви даєте 5 рекомендацій нашого клубу, 5 людям пропонуєте, 5 людям пропонуєте зареєструватися у нас на сайті, 5 людям показуєте, які є вигоди в круїзах, да, які є ціни круті, який є вибір на нашому сайті, і ці клієнти стають або партнерами, або клієнтами клуба, неважливо. За ці 5 людей наша компанія дає вам кожного місяця 200 бонусних балів. Друзі, питання до вас, чи є коло вас якась компанія, чи можливо ви працюєте в цій компанії, яка вам, помимо вашої зарплати, де ви заробляєте з 9 до 6 чи до 20.00, да, чи є яка компанія, яка вам ще кожного місяця дає мінімум 8 тисяч гривень на подорожі? Думаю, що нема. Знову ж, не буду забирати ваш час і не читати чати. Да? Я думаю, що нема такої компанії, яка вдогонку до вашої зарплати, де ви працюєте, дає вам 8 тисяч гривень на подорожі. Звісно, нема. Наша компанія кожного місяця сплачує $200, 200 бонусних балів на ваші подорожі, які вам на 100% доступні. Да? Дивіться, яка класна штука. Якщо за цих 5 людей, які ви рекомендуєте до нас в клубу, ви будете отримувати кожного місяця 200 бонусних балів, то це у вас за рік буде 2400 бонусних балів. На ці гроші ви можете купувати завжди половина вартості каюти, тобто 50% вартості круїзу вам буде сплачувати компанія. Друзі, це дуже круто, тому що якщо, наприклад, ваш круїз буде коштувати $2000 на 4, це ви чоловік, наприклад, і двоє дітей, то $1000 за вас платить компанія, а всього за $1000 ви оплатите другу часточку каюти. І це буде дуже круто, тому що ви зекономите 50% знижку, да, заробите 50% знижку і будете подорожувати чаще, ну, чаще більше. Але це такий бонус, який вже йде таким прицепчиком, да, тому що основні види бонусів – це 5 винагород, які є у нас в компанії, це вже бонуси гроші, тобто ті бонуси – це були туристичні бонуси, це ті бонуси, на які ви можете купувати круїзи, готелі і курорти, а є ще 5 видів винагород, це вже про гроші. По-перше, всі 5 видів ви можете заробляти кожного дня, кожного місяця, да, кожної неділі і так далі. Всі ці 5 бонусів формуються в одну копілочку, як кажуть, і в кінці місяця ви це все заробляєте зразу. Да. Деякі бонуси приходять зразу, як тільки ви будете рекомендувати людей. Якісь бонуси приходять по понеділках, якісь бонуси приходять кожного 7-го числа, да, або кожного 15-го числа. Тепер давайте по суті. Є 5 видів. Щотижневий бонус, матчинг-бонус, щомісячний бонус, рекурентний дохід, фундамент бізнесу. Дуже круто. Давайте перейдемо до головного виду бонусу. По-перше, я хочу сказати, що таке активація. Активація – це коли ви запрошуєте людинку до нас в компанію, да, або клієнтам, або партнерам. І, звісно, ця людина приймає рішення, відкриває свій туристичний рахуночок і вносить перших $200, да, ті, що я вам показувала. Потім кожного місяця вкладає по $100, які теж подвоюються. Тепер дивіться, активація – це коли людинка зареєструвалася, проплатила свій перший внесочок і почала накопичувати. Якщо, по-перше, за кожну активацію, компанія сплачує $20. Тобто, якщо ви запросили одну людинку в місяць, це буде завжди $20. Да? Ви пам'ятаєте, що щоб подорожуватися з 50% знижкою, вам треба 5 людей. От давайте будемо орієнтуватися на першу нашу ціль – 5 людей, щоб не вкладати свої кошти. Да? Кожного місяця вже, ми вже не сплачуємо $100. Нам треба зробити 5 людей, 5 людей запросити. Перше, якщо людинка запрошує одну людинку в місяць, да, то це буде $20. Якщо ви запрошуєте від 3 до 4 людей в місяць, то спочатку ви заробляєте по $20, а потім 1 числа слідуючого місяця компанія доплачує за кожну людинку ще $20. Якщо, наприклад, ви запрошуєте за місяць 10 людей, спершу ви отримаєте за кожну людинку
віку по $20, тобто 10 людей по $20 – це $200. І в кінці місяця іще один бонус за активацію по $40 за кожного. Тобто в кінці місяця за 10 людей ви отримаєте ще $400. В кінці місяця у вас буде за 10 людей, друзі, $600. Багато хто каже, ну як ми з першого місяця можемо заробляти? Друзі, будь ласочка, якщо ви зробите 10 активацій, 10 людей, яких запросите, а я впевнена, що в вашому оточенні є 10 людей, які подорожують або хочуть заробляти, то ви вже можете в першому місяці заробити $600. Це така мінімальна, да, мінімальний дохід, який ви можете заробити. Звісно, в нас в компанії є ще один вид бонусу, дуже цікавий. Зараз я перейду, тут два види бонусу, вони дуже-дуже зв'язані між собою. Пасивний дохід. Що таке пасивний дохід? Це ви отримуєте завжди $5 щоденного рекурентного бонусу за кожного клієнта, який сплачує $100. Тобто, якщо в вашій команді, да, давайте візьмемо не 5 людей, якщо в вашій команді буде вже 30 людей і ви вийдете на перший рівень директорства, да, це маркетинг-директор, і у вас в команді буде 30 людей, то це пасивний бонус $300 в місяць, да? Ви пам'ятаєте, що ви можете 10 людей запросити, це $600, якщо у вас буде ще 30 людей, то це ще $300 пасивного бонусу, по $5 з кожної людинки. Коли ваша команда буде зростати і в вашій команді буде понад 100 людей, то пасивний бонус, окремий вид бонусу, $1000, да? Якщо у вас буде, наприклад, 2500, вибачайте, людей, то це $25,000 бонуса пасивного, це все по $5. Тобто кожна ваша людинка, яка сплачує $100 в місяці, накопичує собі на круїзи, ви маєте п'ятерочку, да, $5. Але дивіться, цей вид бонусу дуже пов'язаний саме з оцим видом бонусу, це зарплатня. Давайте про зарплатню. Для того, щоб ви вийшли на оцей дохід, вам треба зробити разом з командою 30 людей. Тобто перша наша ціль з вами – 5 людей. 5 людям поставить задачу, якщо вони ваші партнери, теж позапрошувати по 5 людей, вашій команді вже буде, да, мінімум 25-30 людей. От якщо у вас є 30 людей, ви виходите на перший директорський рівень, де ви робите товарообер $3000. Ви, мабуть, розумієте, що якщо оці 30 людей сплачують кожного місяця по $100, да, вони накопичують собі на рахуночок, на круїзи, то товарообер для компанії ви разом з командою робите $3000. Від цього компанія дає вам 10%, це оцей лідерський бонус, 10% – $300. І оцей пасивний бонус $300, про який я вам тільки що розповідала. Да? Тобто в сумі на цьому етапі ви можете вже заробляти $600 кожного місяця, плюс, будь ласка, якщо ви можете самостійно запросити 10 людей, то це ще $600 до цього бонусу. Тепер просто зрозумійте, що ваші 30 людей рано чи пізно підуть в круїзи. Хтось із цих людей не піде в круїзи, а буде більше заробляти, а круїз відложить на потім. Да? Хтось із цих людей зразу куплять круїзи і підуть, і почнуть рекомендувати. Ваші 30 людей, повірте мені, в арифметичній прогресії, да, із 30 людей вже буде 100 людей. 100 людей в команді – це товарообер. $10,000 ви отримуєте $1000 зарплатню, це 10% від товарооберта, і $1000 – це оці по $5, де 100 людей, да? Пасивний дохід. Ви розумієте, що я, наприклад, дуже кайфую від пасивного доходу, тому що я можу робити презентації, я можу спати лягати, я можу десь поїхати подорожувати, цей бонус капає завжди, да? Цей бонус у вас завжди на шкатулочці, цей бонус у вас, це все гроші, які ви можете зняти, да? Вивести на любу український банк, там монобанк, приватбанк, будь ласочка, переводите і знімаєте або там розраховуєтеся карткою. Якщо ви можете подивитися на оцю графу, друзі, тут дійсно дуже смачні кошти, тому, наприклад, ну, хай буде національний директор, це всього 1000 людей, да? У вас зарплатня буде мінімум $20,000. Кожен із вас, подивіться на цю графу, поставте собі, ну, таке, знаєш, віртуальну галочку, що подобається мені.
куди б ви хотіли прийти, яку б суму ви хотіли, для чого вам ця сума треба. Тому що інколи партнери, які приходять в компанію, вони не до кінця розуміють взагалі, що робити в цій компанії. Знаєте чому? Тому що у людини нема цілі, скільки він хоче заробляти і як до цього прийти. Тому якщо ви сьогодні подивитесь на ці цифри, якщо ви зрозумієте, що я сьогодні хочу 50 тисяч доларів, або, можливо, 2 тисячі доларів, або, можливо, 260 тисяч доларів, у кожного різні запроси. Друзі, спочатку напишіть ціль, на що вам треба ці гроші, тому що гроші приходять конкретно на те, що ви пропишете собі. Гроші мають прийти на щось, а не просто прийти. Тому у вас має бути якийсь запрос на матеріальну ціль, яку ви можете там купити, наприклад, будинок, наприклад, або там квартиру, або машину, або ще щось. Тому для того, щоб ці гроші почали до вас приходити, спочатку звізуалізуйте, пропишіть, що ви хочете на це купити. Тоді ви зрозумієте, як вам до цього йти. У нас є дуже багато способів, як прийти до цих цілей. Я зараз один із способів покажу. Ви можете, звісно, там пройти, у нас декілька способів, у нас є програма 1+1, у нас є програма «Швидкий старт», де ви можете вирощувати маркетинг-директорів. Ви також можете там дуже швидко заробити гроші, якщо там будете дві людинки в місяць запрошувати, і ваша команда буде в місяць запрошувати. Тобто у нас достатньо системи, саме головне вам зрозуміти, яку цифру ви хочете, задати питання вашому партнеру, який вас сюди запросив, і ми, як партнери, максимально пропишемо вам ваші кроки, як до цього дойти, за той проміжуток часу, який ви хочете для себе виділити. Але це ще не все, тому що я вам розказала тільки про два види бонуса. Я хочу ще, у мене тут немає цих видів бонуса, я хочу ще, до речі, зараз повалюю ще, які види бонусів є. Дивіться, всі гроші, які ви заробляєте в компанії, вони виводяться ось цими способами виводу грошей. Це універсальні наші системи, які працюють у кожної системи, є фізична картка. Якщо ви знаходитесь в Україні, я вам рекомендую HyperWallet і Pioneer, якщо ви за кордоном, ви можете взяти PayQuicker, ви можете HyperWallet-ом користуватися. У кожної системи є отака фізична картка, на яку ви виводите кошти. Ви можете цією карткою розраховуватися в Україні або за кордоном, але якщо ви хочете перевести з цієї картки на українську банківську картку, вам треба просто в самій системі, це ми теж покажемо і розкажемо, підв'язати свої українські картки на оцій системі, і вже виводити, звісно, гроші вже на свої українські картки. Це дуже легко робиться в монобанки, приватбанки і так далі. Також ще головне, коли ви виходите на оцей перший директорський рівень, 30 людей, друзі, дуже цікаво. Всі ваші подорожі безкоштовні абсолютно. Тобто золота картка в вашій системі, вона її прибирає з вашої системи, вмісто неї приходить така чорна картка, це black картка, дуже прикольно, її так прямо називаю. Крута картка, тому що з цієї картки всі подорожі безкоштовні. Всі гроші, які вам буде нараховувати компанія, я хочу вам нагадати, це 200 доларів кожного місяця на подорожі, це 2400 доларів в рік. Ви на них абсолютно, на всі гроші можете купувати круїзи. Ви можете вибрати 2 круїзи на всю сім'ю, ви можете вибрати 1 круїз за 2400, ви можете 2 роки взагалі купити, і там на 5, на 6 тисяч доларів зразу купити там 1 круїз, потім прийти, другий круїз купити. Тобто ви користуєтесь на 100% цією карточкою, і вона для вас абсолютно безкоштовна. У всіх директорів є чорні картки. Я вам скажу, друзі, за 5 років я не центу не заплатила своєї суми. Я всі кошти забирала з чорної картки, бронювала круїзи. Причому в мене в сім'ї чоловік з чорною карткою, донька скоро буде з чорною карткою. Тобто у нас дуже багато аккаунтів сімейних, всі ці подорожі безкоштовно. Що я хочу ще вам показати? Дивіться, друзі, ось у нас, ви пам'ятаєте, перший вид бонусу – це бонуси за активацію. Активація.
Пам'ятаєте, якщо ви запросили 5 людей, то ви отримали по $20, отримали $100, це зразу, і в кінці місяця начисляється ще першого слідуючого місяця, і ще по $30 зверху, да? Тобто ще $150. Тобто за 5 людей мінімум ви маєте $250 в місяць. Якщо ви отримуєте 10 людей, запросили по $20, ви зразу отримуєте $200. І в кінці місяця нараховується ще по $40 за людинку. Першого числа слідуючого місяця це ще 400. Це $600. Це тільки перший від бонусу, такий мінімальний. Да? Другий від бонусу, ви пам'ятаєте, це у нас пасивний дохід. Пасив по $5 з кожної людинки, яка оплатить $100. І ви пам'ятаєте, там бонуси починаються з $300 до $25,000 в місяць пасивного доходу. Третій вид бонусу у нас, ви пам'ятаєте, зарплата, я вам казала, да? 30 людей – це $600. Ви потім можете повернутися до колоночки цієї, 100 людей – це у вас $2,000 і так далі. Да? Тобто ви повернетесь до тієї колоночки і подивитесь на цей вид бонуса. У нас ще є один цікавий вид бонуса – це бонус, матчинг-бонус. Це командний бонус. Друзі, ось тут теж дуже класно. Командний бонус – це коли ви працюєте і ваша команда теж працює. Да? Ось дивіться, якщо у вас, наприклад, вже є тих 5 людей, ви їх вже запросили. І вони всі партнери, вони всі партнери, вони всі будують бізнес. Дивіться, цей командний бонус виплачується з понеділка по неділю. Тобто одна неділя, на протязі оцієї неділі 7 днів. Ваша команда працює. Наприклад, оця людинка запросила 5 людей. 5 людей. Пам'ятаєте, вона заробила зразу скільки? $250, пам'ятаєте? Наприклад, ця людинка за неділю 10 зробила людей, да? 10 людей. За 10 людей вона отримала, ви пам'ятаєте, скільки? $200. $200. 200. 5 людей, вибачайте, я тут неправильно, це я за місяць вам написала, це $100. Наприклад, оця людинка там двох людей пригласила, да, і зробила там $40 заробила, по $20 за людинку. Дивіться, на протязі оцієї неділі вам треба достатньо трьох активацій, щоб три партнери зробили хоча б по одному партнеру, да, три активації. Три активації в команді. Як тільки ви робите три активації в команді, ви бачите, що ваші партнери заробили оці гроші, $200, то ви можете заробити в сумі оці всі гроші в понеділок, якщо в цю ж неділю, з понеділка по неділю, за ці 7 днів, ви зробите собі ще одну активацію одного партнера або члена клубу, і ви заробите $20. Дивіться, коли ви зробите в цю неділю разом з своїми партнерами цю активацію, то ви заробляєте $20 своїх, $100 з першого вашого партнера, $200 з другого вашого партнера, $40 з третього вашого партнера. Це буде $360 в неділю. А уявіть, якщо у вас тут буде більше партнерів. А тепер уявіть, якщо оці бонуси в кінці місяця, пам'ятаєте, ще додає компанія по $30 за людину і по $40 за людину. То це ще... З цієї людинки це ще $150, з цієї людинки це ще $400, да? Якщо ви в кінці місяця зробите ще плюс один до себе в першу лінію матчинг-бонуса в останню неділю місяця, то ви ще заробите оці бонуси, да, і ще $550. І кожної недільки по $300-$200 з командою. Розумієте? Тобто оцей від бонуса вам треба дуже гарно вивчити, тому що разом працюючи з командою, допомагаючи команді працювати, ви заробляєте ще цей вид бонуса. І ще дуже крутий вид бонуса – це новий вид бонуса «Фундамент» називається. «Фундамент». Вибачайте за почерк. «Фундамент» бізнеса дуже крутий чим? Тому що наша компанія дає можливість за нових людей, які стали вашими клієнтами або партнерами, оплачувати ще окремі відсоточки. Да? Ну, це для тих, які вже стали директорами, тому що на першому етапі, в принципі, можна фундамент заробити, але все-таки повинна бути команда. Да? Це коли, наприклад, дивіться,
ви робите товарооберт від 5 тисяч доларів. Ви пам'ятаєте, 5 тисяч доларів – це новеньких 25 людей по 200 доларів. 25 людей в команді. Від 5 до 9,999 ви отримуєте завжди 5% від суми. Да? Якщо, наприклад, у вас команда з вами робить від 10 тисяч доларів до 29,999, да? То ви отримуєте, друзі, 10% від товарообороту. Якщо ви робите 30 тисяч доларів плюс, то ви отримуєте 30% від суми. А тепер дивіться, якщо ваша команда, наприклад, в місяць запросила разом з вами 150 людей. 150 людей у нас, це скільки? 30 тисяч доларів. Товарооберт – 30 тисяч доларів. Компанія вам заплатить 30%. Це 9 тисяч доларів бонусу. Друзі, гроші дуже великі. Ви розумієте, коли у вас є команда, коли ви робите такі оберти, гроші дуже великі. Тобто ви на оцих 5 бонусах можете заробляти багато. Навіть якщо ви зробили товарооберт 10 тисяч доларів, то це 1000 доларів вашої допомоги, да, там, цього фундаменту бізнесу. Розумієте? Тобто дивіться, оці всі 5 видів бонусів дуже круті. Да? Вам треба в цьому розібратись. Вам треба, ну, по-перше, подзвонити і запитати у своєї людинки, яка вас запросила сюди, щоб розібратися в кожному виді бонуса, в кожному. Друзі, тут такі великі гроші, ви собі не уявляєте. Але треба розібратися, сказати собі, я хочу заробляти і починати заробляти. Який метод вибрала я? Я хочу робити завжди маркетинг-директорів швидкий старт. Що таке швидкий старт? Це коли людинка, яка стає партнером, за один календарний місяць робить в команді 15 активацій. 15 активацій, ви пам'ятаєте, 15 людей, новачків, які роблять внесочок перший по 200 доларів, вони мають, ви маєте товарооберт 3 тисячі доларів. Да? Повертаючись до нашого з вами графіка, 3 тисячі доларів – це ви виходите абсолютно на безкоштовні подорожі, ви виходите на маркетинг-директора, ви отримуєте 600 доларів зарплатні. А тепер дивіться, 15 людей за місяць. Друзі, якщо у вас приходить новичок, активний. Ви з ним маєте попрацювати як лідер. Да? Якщо він запросить разом з своєю командою 15 людей, він має навіть сам запросити, він може навіть сам запросити. 15 людей з першим внеском 200 доларів, ви робите швидкий старт за 3 тисячі доларів. Що ви маєте? По-перше, ви маєте оті всі види бонусів само собою. Плюс у вас ще до цього маркетинг-директор виходить на зарплатню 300. Компанія за швидкий старт дає йому 200 доларів, да, і він отримує бонусом 500. На слідуючий місяць, якщо він його підтверджує, цей ранг, да, робить знову товарооберт 3 тисячі доларів, то ви як наставник, наприклад, да, ось я там, в мене був швидкий старт з моїм маркетинг-директором, я як наставник отримую 500 доларів бонуса за те, що я своїм маркетинг-директором попрацювала. Я як наставник маю ще 500 доларів і ще доп. Грошей, які я можу там витрачати собі. Розумієте? Але у вас уже є маркетинг-директор. Потім цей маркетинг-директор, звісно, пам'ятаєте, да, виростає до сеньор-маркетинг-директора, це вже 100 людей. Тобто я, наприклад, беру фокус на новачків і працюю з ним на швидкий старт, тому що мені цікаво робити швидкий старт. У нас є дуже крута система 1 плюс 1. Це для тих людей, які не хочуть дуже довго працювати, багато працювати. Там система дуже крута. Знову ж таки, запросіть у тої людинки, яка вас запросила, там треба, вона вийшла вам цю презентацію. Да? Ви можете плюс одну людинку робити в місяць, і щоб ваш партнер точно так же робив плюс одну людинку в місяць. Де за 10 місяців ви можете вийти на інтернаціонального директора, це ось така ось сума, 18-20 тисяч доларів за 10 місяців, якщо придержуватися тієї стратегії. Да? Я якби вибрала все-таки стратегію працювати з маркетинг-директорами, да, і там вибирати людей активних і просто робити швидкий старт. Хочу повернутися до вас, бо давно вас не бачила, да, 46 людей, супер. Що хочу сказати, мотивація крута, гроші суперські. Просто треба відкрити очі, вуха, взяти годину часу,
Подзвонити своїй людині, яка вас запросила, перше зареєструватися, взяти у неї реферальне посилання, зареєструватися, подивитися нашу систему, подивитися наші круїзи, подивитися наші готелі-курорти, продивитися нашу систему навчання, яку дає компанія, да? Задати питання всі, які вас турбують, да? Які вам заважають прийняти рішення вашій людинці, яка вас запросила. Повірте, якщо ви розберетеся в цій компанії, якщо ви виділите на це годину вашого часу, ваше життя зміниться. Друзі, не ігноруйте цю можливість, тому що ця можливість зробила багатьох людей щасливими. Ця можливість відкриває двері просто в неймовірні подорожі. Ця можливість дає вам подорожувати по світу безкоштовно. Ця можливість дає дуже класні гроші. Не просто гроші, а дуже гарні гроші. І не переживайте, що зараз кажуть не наразі. Друзі, все наразі. Життя наразі зараз і тут. І якщо ви влюбитеся, да, закохаєтеся в нашу систему, в нашу компанію, повірте, у вас все складеться кращим чином, тому що всі люди, які приходять до нас в компанію, вони ніколи не залишаються осторонь, да, вони завжди розвиваються і на 100% міняють своє життя. Тому все залежить саме від вас. Я вас закликаю сьогодні зробити реєстрацію, я вас закликаю сьогодні задати питання. Якщо у вас є запитання, друзі, дивіться, я вам покажу, як користуватися сайтом. По-перше, якщо хтось із вас захоче зайти якісь там соцмережі або якісь там подивитися отзиви, да, будь ласка, ви можете це зробити. Але я вам говорю про те, що ви знайдете погані відгуки. Це теж є в інтернеті. Просто задайте питання тим людям, які давно в цій компанії, да, і прошу не вірте тим людям, які пишуть русичі, да, російські блогери, які дуже багато пишуть про нашу компанію. Тому ваше рішення або прийняти в сторону плюс себе, або просто подивитися на всі відгуки, да, і сказати «это не моє» і піти далі. Повірте, ви пройдете далі, ця компанія знову до вас прийде в життя. Повірте, рано чи пізно наша компанія буде в кожній сім'ї, в кожному домі, як приложення Приватбанк або Монобанк. Повірте, у кожного приложення є букінг на вашому телефоні. От наша компанія буде таким самим популярним приложенням у ваших смартфонах, і кожна сім'я, кожна українська і не тільки українська родина буде користуватися цим. Питання тільки, чи будете ви цим користуватися, чи пройде ви мимо цієї компанії, чи відкладете ви це на потім, чи станете нашим клієнтом-партнером і почнете дуже круто міняти своє життя. Хочу напослідок, да, показати вам, як працює наш сайт. Значить, дивіться, у нас є офіційна сторінка нашого сайту. Ви просто переходите на incruises.com. Показую вам. Ось наш офіційний сайт. Ви можете перше подивитися про членство, партнерство. Наприклад, партнерство нажимаєте на кнопочку. Тут ви можете подивитися питання-відповіді. Все є абсолютно всі питання-відповіді. По-друге, ви подивіться 18 мов на сайті. Да, ви можете подивитися нашу статистику. Більш ніж 1 137 000 вже користуються нашою платформою. Це офіційна статистика нашого сайту, більше 270 тисяч людей, які роблять бізнес. До вас питання, друзі. А почекайте, ви, мабуть, не бачите, да? Зараз, почекайте, я думаю, що ви мене не бачите. О, є. Зараз, секундочку. Отак є. Ще раз хочу показати, да, ось наш сайтик. Якщо ви хочете почитати про партнерство, нажимаєте «Партнерство». Тут є питання-відповіді. Да? Якщо ви хочете подивитися, наприклад, скільки мов, будь ласка, 18 мов на сайті. Якщо ви хочете подивитися статистику, більш ніж 1 000 000 учасників уже в нашій компанії, це офіційна наша статистика, 270 тисяч людей, які займаються бізнесом, друзі, задайте питання, чи є я в цьому списку, чи немає, да? Якщо ви хочете бути в списку, будь ласка, приєднуйтесь, да? І саме головне, якщо ви хочете подивитися презентацію компанії або все про гроші, нажимаєте обзор компенсації, і вам є файл, де написано повністю все про всі види заробітку дуже подробно. Да? Тобто ви можете самостійно, навіть без вашого там запиту партнеру, да, вивчити все, що тут є, прорахувати свій бізнес і зрозуміти, що це дійсно
цікаво, друзі. Тому я вам гарантую, що будучи з нами, ви змінитесь. Я гарантую, що будучи з нами, у вас зміниться оточення. Я гарантую, що будучи з нами, у вас зміниться взагалі ваші вібрації. Ви станете по-іншому мислити, ви станете іншими людьми, ви станете багато подорожувати, ви станете багато заробляти, ви будете міняти світ і себе. Тому велком, всіх дуже дякую, всім дуже дякую. Запис залишаю, запис буде трошки пізніше. Діліться цим записом з друзями, запрошуйте. У нас кожен четвер, кожен вівторок такі презентації. По вівторкам це презентації про круїзи, готелі, по четвергам це про гроші. Да, сьогодні п'ятниця, ми трошки змістилися. Завтра у нас офлайн-презентація в Ужгороді, якщо у вас є люди, будь ласочка, запрошуйте. Ой, не в Ужгороді, в Мукачево, вибачайте. Тому рада служити, да. Пишіть, приєднуйтесь і будемо раді вас бачите в наших рядах. Скажіть, будь ласка, можливо, є якісь питання? Можу подивитися в чат. Пишуть, запис ідет, вибачились, так, все чутно. Дуже дякую, побажання. Друзі, мало побажань, дякую. Пишіть більше. Я на кожному зумі кажу, коли сидить 44 людини в кімнаті, а пишуть 4 дякую, це неправильний зворотній зв'язок, друзі. Знаєте чому? Тому що чим більше ви говорите дякую людям, я прям завжди працюю зі своєю командою і завжди їх вчу дякувати за любий вчинок, який вони зробили. Для команди, для когось, тому що чим більше ви дякуєте, тим більше ви отримуєте. Не забувайте дякувати за самі прості речі, які у вас є. Тому що саме подяка дає вам можливість стати іншими. Тому не жлобіться на дякую і пишіть, да, побільше. Дякуємо, гарно, дякуємо. Дякую вам, да, вибачте, що так сказала, але трошки розсмішить вас. Добре, всім гарного вечора, до зустрічі в вівторок, чекаю вас про круїзи, записуйтесь, приглашайте людей, буде дуже цікаво і емоційно. А, до речі, друзі, у Варшаві у нас буде класна презентація 17 грудня. Якщо у вас є люди в Варшаві, запрошуйте. Це буде класний такий драйв. Да, будуть декілька крутих спікерів на сцені. Тому дуже-дуже рекомендую бути онлайн, офлайн. Будемо вести прямі ефіри, буде класно. Все, всім пока, дуже дякую.